Я мав прошення до цього свята, пишаюсь тим, що це свято зародилося не в Львові, там, не в Тернополі, не на Галичині, а на Буковині, свідчить для того, що це дійсно українська земля. Я обіцяю, що як допомог вам раніше, я обіцяю зараз у житті, ну, на посаді моєї, яка є зараз, що влада зробить все можливе, і я як міський голова, я зроблю все, що зможу для того, щоб це свято було і далі йшло всієї України і всі світ. Власне, такий центр буде тут учитися. Пишаюсь тим, що я вас усі знаю. Я гарно вам дякую. Бажаю вам наснаги, впевненості, віри в те, що ви робите дуже круту справу. Я дякую всім організаторам. Також я знаю, що у нас є гості. Я хочу привітати їх, що вони приїхали ще в місті, що вони теж вклалися в те, що ми повинні піднімати наш патріотичний дух, особливо зараз, ну, частково, коли йде війна на сході України. Тому прошу. За вагомий особистий внесок у збереження і популяризацію національного культурного надбання та з нагоди 15-ї річниці Всесвітнього дня вишиванки оголосити подяку Чернівецького міського голови ЗЕС Тетяні Леонідівні, дизайнерці, власниці торгового знаку ЗЕТА «Ателе», автори всеукраїнського проєкту «Вишивка вишивки»